Я далекий від тих оцінок чи висновків про те, що от гібридна війна завершується чи завершена. Гібридним миром, мовляв, але вона завершена. Ні, почему? Вона не завершена. Я потім вернусь ще к вопросам, тому що ви говорите, ну от чому, от ви думаєте, ви далекі від цього? Тому що наш аналіз показує на те, що зараз гібридна війна переводиться в дуже небезпечну фазу. Ми її називаємо інтрафазою. Інтрафазою в сенсі внутрішньою фазою роздмухування внутрішнього конфлікту. Це теж одна з технологій, напрацьована, до речі, не сьогодні. Якщо почитати деякі роботи, то ще в 60-х роках є відповідні напрацювання, які зараз дуже активно взяті до розгляду і практичної імплементації російським генеральним штабом і не тільки. Напрацювання ці були, ну, одне з напрацювань, скажімо, російського білогвардійського офіцера Євгенія Меснера. В 60-му році, в 1960-му році він в Аргентині видав книгу, де якраз описував в іншій термінології, але по суті те, що відбувалось і в рамках російського проєкту «Новоросія», так звана концепція «м'ятежі війни». Ух ти! А можна ще хто автор ще раз був? Євгеній Меснер. Чудово. Офіцер генерального штабу російської царської армії, який не пішов на службу до більшовиків, емігрував, зрештою, дехто відзначав його до певної міри авантюрний характер, але суть не в цьому. Суть в тому, що він системно і послідовно займався вивченням особливостей ведення війн майбутнього в той час. І якраз він один із численних там висновків і якби рекомендацій, що війна майбутнього вона буде абсолютно іншою, де в якості зброї використовуватиметься все. В тому числі енергетичний фактор. Він його назвав «нефть-оружієм». Ух ти! І це був 60-й рік. Ще до 73-го року арабського нафтового ембарго проти Заходу лишалось 13 років. Тому якби і ось це все, це означає використання різних кримінальних елементів, бандугруповань місцевої, там, скажімо, мафії, різних маргінальних елементів з тим, щоб відмобілізувати їх на території країни жертви і в час ЧЕ привести все це в активний стан, коли, власне, зовнішнє воєнне втручання буде мінімізовано, воно, власне, стає малопотрібним, а потрібним лише для того, щоб закріпити успіх, який вже відбудеться за рахунок того, що трапиться всередині країни. Ви думаєте, в Україні це можливо зараз? Так. Ну, власне кажучи, коли... Що вас заспокоїть, якщо ви так думаєте? Хвилює те, що відбувається зараз у внутрішньополітичному контексті. Ну от чому ви думаєте, що от продовжиться війна от такої внутрішньої дестабілізації? Чому ви вважаєте, що це можливо? Тому що є певний конфліктогенний потенціал. Він є в будь-якій країні. Питання в тім, що за рахунок зовнішніх чинників цей конфліктогенний потенціал активізується. Він може бути у сплячому стані. І ми бачили, що, ну, якби, якщо ми візьмемо, проаналізуємо Україну впродовж останніх, там, скажімо, 10 років тих же, ми бачимо, як системно робились різні вкидання і ззовні, і зсередини, наприклад, гостроти мовної проблематики, українська-російська мова. Хоча ми чудово розуміємо, що на рівні суспільної свідомості це питання не стояло так гостро. Ну, да, ну, взагалі практично, да, не маніпулятивно, стояло. Це маніпулятивно. Але це якраз і показує, що це теж один з елементів криптовійни. Зараз же ситуація є такою, що за обставин, коли активна фаза гібридної війни зараз завершена, і але у сторін створюється враження, що якби ніхто не досяг перемоги. У кого перемога? Нема перемоги. Ніби немає поразки, але немає відчуття того, що досягнута перемога. В Росії, там, якщо взяти, то теж не вважається перемогою те, що проєкт
Новоросія не вдався. Він мав вдатися, але він не вдався, бо перемоги нема. Так, Крим наш, мовляв, але ж Новоросії нема. Тому є якась у них присутня там певне гірке відчуття, що Путін не зміг провести цю операцію до кінця. Вийшли якихось два шматки двох областей, замість там восьми областей від півночі до південного заходу України, які, по суті, роблять з України державу інвалід. Цього не трапилось. З іншого боку, наша позиція показує на те, що ми не відновили територіальну цілісність, тобто ми не досягли перемоги, ми не досягли успіху. Частина території залишається окупованою, Крим анексований, взагалі Росія проголосила його частиною своєї території. І тому така ситуація, вона об'єктивно породжує невдоволення і підвищує конфліктогенний потенціал.